Ви слухаєте цикл передач «Священное Писание подкарпатских русинов». Священное Писание із часів святих Кирила і Мефодія. Чтення псалмов Давида по-русинськи. Псалом 5. Глагола моїм немай, Господи, урозумій зою воззвання моє, вон мій глас умолення моє, царю мой, Боже мой. Тебі бо помолюся, Господи, за утро услыши глас мой, за утро предстану Ти, і за утро узриш мя, бо Ти Бог нехотящий беззаконія, Ти єси такий. Не приселиться к Тобі лукавствуючий, і не прибудуть довго беззаконники перед очима Твоїми. Возненавидів із всіх ділаючих беззаконніє, погубиш всіх глаголючих лжу, мужа кровожадного і мужа льстивого, гнушається Господь. Адже з множеством милості Твоєї я зайду в дом Твій, поклонюся ко храму святому Твоєму, в страсі Твоєму. Господи, наставляй мене оправданням і правдою Твоєю, і заради врагов моїх ісправляй перед Тобою путь мой. Бо не єсть в уста її істини, серце її суєтноє, як гроб отверстий, гортань їх. Язики своїми льстили, суди їх, Боже, да отпадуть от мислі своїх по множеству нечестія, і зрини їх, бо приогорчалися Господи, і да возвеселяться всі уповаючі на Тя, вовік возрадуються, і вселишся вони їх, і похваляться в Тобі, любиш ім'я Твоє. Ти бо благословиш праведника, Господи, і як оружієм благоволення увінчавись у нас. Ви слухаєте цикл передач «Священное Писание подкарпатских русинов». Священное Писание із часів святих Кирила і Мефодія. Чтення псалмов Давида по-русинськи. Ви слухаєте Радіо Лада в програмі «Возрождение». Ви слухаєте Радіо Лада, радіо подкарпатських русинов, Радіо Лада.